Раніше усі субсидії розраховували та призначали у соцзахисті населення. Однак відтепер функції з оформлення та виплати житлових субсидій і пільг передали органам пенсійного фонду. Ми вже почали прийом документів і призначення житлових субсидій. Тобто, відповідно, так як визначено урядовою постановою, з 1 грудня призначення житлових субсидій проводиться органами пенсійного фонду. Тому з 1 грудня органи пенсійного фонду приймають громадян і призначають житлові субсидії. Як зазначає Тетяна Панащук, ці зміни внесені для зручності самих громадян. Адже тепер оформити субсидію можна незалежно від місця прописки. Це нововведення, як ніколи на часі. Зараз чимало українців вимушено покинули рідні домівки. Особа має право подавати документи незалежно від місця проживання, реєстрації, тобто до будь-якого сервісного центру на території України. Особа, яка проживає в Рівному, може подати документи і в Києві, і в Одесі, тобто прив'язки до місця реєстрації немає. Відповідно, документи будуть опрацьовуватися екстериторіально, тобто ми можемо призначати житлові субсидії мешканцям інших регіонів. Як зазначають у пенсійному фонді, сам список документів, які потрібні для оформлення субсидії, не змінився. Людині, перш за все, треба звертатися до сервісних центрів або до ЦНАПів, або до громад із наданням заяви обов'язково на призначення житлової субсидії та декларації, в якій вказати обов'язкову характеристику свого житлового житла, вказати також, зазначити, якими послугами вона користується, зазначити особові рахунки і назви надавачів послуг, для того, щоб нам знати, як вірно призначити і визначити право. І мати, відповідно, з собою додаткові документи, якщо вони необхідні. Це треба паспорт, код ідентифікаційний. У сервісному центрі вже прийняли перші пакети документів на призначення матеріальної допомоги. Поки що потік людей не перевищує можливостей штату працівників. Були консультативні питання, були громадяни, які вперше подають документи. Ми прийняли вже 4 пакети документів на призначення субсидії вперше. Прийняли документи також на призначення пільги, тому що особа, яка має пільгу і субсидію, вона має право вибору або пільгу, або субсидію. Працівники відзначають, найголовнішою перевагою змін є відсутність територіальної прив'язки, що допомагає економити час. Однак, чи виправдають себе ці нововведення, покаже лише час. Дар'я Солодовник та Олег Шаламай, телеканал ITV.